В Україні заговорили про зміну міністра оборони. Олексій Резніков може покинути своє крісло. Інформацію про його можливе звільнення підтвердили вже щонайменше двоє народних депутатів – Олексій Гончаренко та Ярослав Железняк. На посаді міністра оборони Резніков з листопада 2021 року. За час роботи у відомстві довкола Резнікова було чимало гучних скандалів, зокрема щодо закупівель товарів для військових. Йдеться про закупку яєць для військових по 17 гривень, а також літніх курток замість зимових. Ба більше, вартість цих курток начебто була у кілька разів дорожча від середньої. Водночас на його місце, ймовірно, розглядають голову фонду держмайна Рустема Умєрова. Після початку повномасштабної війни Умєров увійшов до складу української делегації на переговорах України з Росією. Також він брав активну участь у переговорах щодо обміну полоненими. За даними ЗМІ, якщо Умєров відмовиться очолити Міністерство оборони, ще одним кандидатом є віце-прем'єр-міністр з відновлення України, міністр розвитку громад, територій та інфраструктури Олександр Кубраков. За інформацією з мережі, Резніков може стати послом України у Великій Британії. Його відставку та нові призначення можуть розглядати вже наступного тижня.